У крымчан вскоре может появиться возможность перевозить больше вещей через админ-границу с Крымом. Изменения в постановлении Кабмина номер 1035 об ограничении поставок отдельных товаров и услуг через административную границу с Крымом могут внести в течение ближайших недель. Глава Меджлиса Рифат Чубаров отметил, что перечень разрешенных к перевозу вещей должен быть значительно расширен. За тими даними, якими я володію, нібито в найближчі тижні ця постанова має бути прийнята. Тобто зі всіма змінами, які набагато полегшують переміщення не людей, люди і так переміщуються, переміщення особистих речей через кордон. Тобто, щоб люди могли, ті, які виїжджають з окупованого Криму, могли перевозити особисті речі в повному обсязі. Тобто те, що в них накопичилося, якщо вони приїжджають на материк жити.